Волинська обласна філармонія постійно співпрацює з відомими музикантами України і світу. Завдяки цьому шанувальники музичного мистецтва мають змогу зустрічатися з талановитими музикантами, які люблять і пропагують класичне музичне мистецтво. Сьогодні до нас в гості вже втретє завітав струнний квартет «Фенікс», який був створений 2006 року у Львові. До складу струнного квартету «Фенікс» входять обдаровані музиканти, випускники Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, які є лауреатами багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів у Польщі, Словаччині, Росії, Чехії, Румунії, Білорусі, України, Греції, Італії, Швейцарії, США. Яскрава індивідуальність артистів повною мірою розкривається завдяки спільній, колективній творчості. Молоді виконавці струнного квартету володіють високою майстерністю та культурою виконання творів всіх музичних стилів та епох. Проте віддають перевагу класичній музиці. Вишукана камерна музика – це унікальна площина для зустрічей, де універсальна мова, якою спілкуються музиканти з глядачем, створює завжди особливу атмосферу і хороший настрій на концертах. Отож, розпочинаємо наш концерт. Запрошуємо на сцену струнний квартет «Фенікс». Thank you.
Антракт 10 хвилин. Петро Чайковський. Струнний квартет номер 1. Ре мажор в 4 частинах. Модерато, анданте, скерцо, фінал. Виконує струнний квартет Фенікс.
Ми бажаємо, щоб вічно жива музика завжди була у ваших серцях і зігрівала ваші душі. Диски струнного квартету «Фенікс» можна придбати у фойє театру. До нової зустрічі!